Ігор Білічко, керівник народного ансамблю танцю «Юність Прибужжя» Палацу творчості учнів, педагог танцювальної студії «Денс Цех». У 5 років вперше став на паркет, у 15 почав викладати. Доброго ранку. Доброго. От хочеться одразу запитати, взагалі люблю запитувати творчих людей, чи полюбляєте ви зранку прокидатися? Чесно, ні, люблю поспати до часу 10-11, а потім вже день повністю загружен. А от сьогодні, зокрема, як вдалося зранку прокинутися і навіть не запізнитися до нас на ефір? Ну, тому що така мотивація, те, що пригласили на телевидение, сразу будильник поставив, на 6 утра проснувся, зібрався, повторив, з мислями зібрався і прийшов. Сьогодні будемо говорити про вашу участь у цьому такому величезному проєкті. Це лише перша сходинка, наскільки я розумію. Це регіональний відбір в Україні. Такі регіональні відбори проходять в кожній країні. Потім команда, яка набирає определене кількість балів, вона проходить для участі в фіналах в Америці, і потім відбираються вже команди для участі в шоу. Тобто від Миколаївської області, можливо, навіть від півдня України, поїдете ви? Да. З юга тільки наша команда. Наскільки от ви відчуваєте, що свої сили взагалі, чи очікували ви? Очень класно, я не ожидав, чесно, ми відправили відеозаявку, я не ожидав, що її одобрять, ну, займалися, репетували, і потім мені дзвонять організатори, кажуть, ви пройшли. А чому не очікували? Все ж таки, мабуть, кожен займаючись вже планує, що ми повинні бути найкращі і так далі. Там уровень очень высокий. У нас тоже уровень высокий, но нас мало знают. Там обычно на такие фестивали проходят команды, которые уже поставили себе имя, а моя команда молода. Только вот летом я ее собрал. Ну, тим не менше, у вас вже дуже гарні результати, якщо тільки зібрали. І пропоную нашим глядачам переглянути невеликий відеофрагмент, подивитися взагалі, наскільки готова наша команда представляти Миколаївщину, Південь України. Бачимо, в колективі дуже багато дітей і різного віку, так? Наймолодші скільки? 8 років, Саша, дівчинка, розумієш, займається буквально 3 роки від сили, 3-4 роки. Середній возраст ребят 12 років. Пару дівчин 13. Ну і видно, що кожен проживає тим, чим він танцює. Так, да, вони дуже горять цим, вони молодці. Точнее, из-за этого я начал этим заниматься, то есть вывозить их на фестивали, потому что я видел желание в их глазах, и самое главное, то, что и родители этого хотят. Они с таким желанием едут на эти фестивали, позавидовать можно им. Для участі у цьому от конкурсі, в цьому відборі, ви спеціально відібрали команду, чи як? Ні, команда була створена літом, ну, вона була ще до цього в марті створена, але по іншим названням, там були одні дівчинки, зараз я взяв мальчиків, ізначальний состав 14 чоловік був, тепер він увеличився, став 26-27 чоловік. І ми вирішили поїхати на фестиваль, я побачив, що є результат, що красива картинка, і вирішили отправить это видео, это последнее видео, это последнее наше выступление, и я решил его отправить на видеоотбор. Оно такое самое красивое, самое чистое, но номеров у нас очень много, очень.
Ви вже готуєтесь їхати? Як, можливо, готуєтесь? Да, готуємося. У нас... Спочатку вам потрібно, наскільки розумію, у Львів поїхати, правильно? Так, так. У нас дуже складна зараз підготовка, ми займаємося чуть ли не кожен день, по 3-3,5 часа. Ми просто все це час отрабатываємо, чистимо номер. Смотрю відео, вижу якісь ошибки, може, міняю якісь там хореографії, якісь рисунки. Я люблю динаміку, динаміку, зміну рисунків, і я це міняю, улучшаю картинку. Тобто ви ще змінюєте, ще постійному да, пошуку, да, конечно, так? Звісно, да. Я стремлюсь, ми стремимося к лучшому, то есть, щоб следующее выступление було лучше, чем предыдущее. Діти, налаштовані вже їхати в США? Кожні ж мріють про перемогу. Вони одразу були настроєні їхати в США. К сожалению, нельзя вот так вот просто так взять и появиться там. Надо сначала пройти региональный отбор. А ми готові, хоч сейчас. Если позовут, хоч сейчас поехать. І наскільки я знаю, не все так просто. Можна навіть перше місце отримати, так, а не поїхати. Да, конечно. Все зависит от набраного количества баллов. Если команда занимает первое место, не факт, что она проходит этот отбор, потому что поставлено определенное количество баллов, которые ставят судьи. Если не поставили там, допустим, 100 баллов, это проходной, команда, которая заняла первое место, у нее 98, значит, она не проходит на Америку. Ось так от. Значить, перше місце, значить, все куди ще, а тут ще й в балах. Це якісь певні критерії відбору? Да, там много критерій. Там артистизм, харизма, професіональне исполнение. Як ви може себе оцінюєте? Тому що тут все, що ви перерахували, я вам точно дала всі бали. Ні, ну чесно, я не люблю себе оцінювати, я люблю, коли мене оцінюють інші люди. А ви оцінюєте не себе, а оцінюєте своїх дітей? Діти, ну, що я можу сказати про них, то що вони, ну, реально молодці. Они очень стараются, они очень выросли. Если посмотреть то, что было полгода назад, я уже не беру год-два, то, что было полгода назад и то, что сейчас, это огромный скачок наверх, потому что они ходят и на мастер-классы к хореографам, мы их привозим сюда, мы развиваемся, мы в постоянном развитии. То есть они занимаются целыми днями, постоянно. Даже когда у них нету занятий, они приходят ко мне в зал, они работают постоянно. Поэтому шансы у нас очень большие, очень. Я вам, звичайно, бажаю перемоги, впевнена, що кожен миколаївець також буде тримати за вас кулачки, буде підтримувати, але все ж таки, як мама дитини, хотіла би запитати. От, зокрема, якщо, ну, не дай Боже, не пройдуть, для них це буде стрес, мабуть. Нет, конечно. Чи ви якось готуєте їх? Это, конечно, готовим, потому что там ребята будут, у меня средний возраст детей 12 лет, там будут 17 лет ребята выступать большие, они готовы к этому, они морально к этому готовы. Я всегда их настраиваю, что главное не победа, главное развитие. Они приезжают, они могут в этом году не победить, в следующем году мы приедем и обязательно победим. То есть мы должны стремиться к сильнейшим, к лучшим. Поэтому ничего страшного не будет, и они это прекрасно понимают, но мы едем за победой. Правильно. І ми тримаємо кулачки і сподіваємося обов'язково, що повернетеся до нас і ще розповісте, що там було взагалі, що там у Львові було, які команди, можливо, представляли. Може, щось для себе кожен щось новеньке почерпне. Подивіться на інші команди і обов'язково там натхнення з'явиться. Це саме головне. Мабуть, саме для цього і їздять на різноманітні конкурси. Да, ми на фестивалі їздимо, тому що ми вдохновляємося від цього. Там своя атмосфера. Ми коли там знаходимося, у нас нереальний заряд енергії. И появляется. И после этого хочется творить и работать. І у вас є така можливість, можливо, своїм діткам щось сказати, от вони на вас зараз дивляться і чекають там привіт нам передадуть. Саме головне, щоб вони хорошо учились, не боліли і побольше танцювали. Вот это все, що я від них хочу. Мабуть, найскладніше це поєднати навчання разом із танцями. Ну реально, сложно, но возможно. Я вже уявляю, як останні, мабуть, години підготовки потрібно і уроки зробити, і підготувати свої сумки. Мабуть, вони вже зараз їх починають готувати. Так, ну на самом деле вони у мене всі отличники. Тобто вони мені приходять, вони мені на знятиях і стихи розказують, і книги читають в перерывах, і когда у нас были новогодние утренники во Дворце творчества, у нас перерыв был полчаса, и они мне показывали свои семестровые оценки. Правильно. У кого меньше 9 баллов, там наказание было хорошее.
Що ж, дякую вам, що ви до нас завітали. Дякую за цікаву інформацію. Вам творчості, натхнення, щоб всі вас підтримували обов'язково, щоб всі плани вдавалися. І діткам того ж самого. Ми тримаємо за вас кулачки, тримаємо руку на пульсі, будемо дізнаватися, як там взагалі відбувається. Можливо, із Львова вже нам запишете стрім, будете разом з нами в прямому ефірі. Дуже вам дякую.